На Рівненщині до реанімації потрапив нетверезий чоловік. До міліції надійшло повідомлення від лікарів про те, що у Дубровицьку районну лікарню доставили в важкому стані 34-річного жителя села Висоцьк. Слідча оперативна група встановила, що Сергій, який перебував в стані алкогольного сп'яніння, ходив селом та чіплявся до людей. Зустрівши 28-річного Теску, схопив його за одяг та намагався вдарити в обличчя. Натомість той, ухилившись від удару, відштовхнув нетверезого односельчанина, в результаті чого той упав та вдарився головою об асфальт. Із відкрито-черепно-мозковою травмою, переломом склепіння та основи черепа, забоєм головного мозку потерпілий перебуває у реанімаційному відділенні лікарні. Відомості за цим фактом внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за статтею 128 Кримінального кодексу України, тобто необережне, тяжке або середньої тяжкості тілесне ушкодження.